Ну а ще більше клопоту негода завдала Японії на землі, зокрема на заході та півночі країни. Через сильні вітри, потужний снігопад, закриті школи і тимчасово не працює громадський транспорт. На острові Хоккайдо пориви вітру сягали 108 кілометрів за годину, подекуди перекидаючи вантажівки. Там же за добу випало до 70 сантиметрів снігу. На дорогах практично нульова видимість. Після 10 ранку почали надходити повідомлення про затримку в роботі громадського транспорту та закриття доріг через негоду. Однак людських жертв немає.